Спеціальний ефір на радіо НВ триває. Друзі, про російський військовий Іл-76, який упав на Білгородщині, будемо зараз говорити. Перед цим невелике, але дуже важливе повідомлення. Наші колеги з НВ запустили спецпроект про російську зброю під назвою «Чим нас вбивають». Керовані та некеровані авіабомби, ракети Х-55 та Х-101, калібри та іскандери. Росіяни атакують Україну різноманітним смертельним залізом. Що стоїть за цими назвами? Яка зброя найнебезпечніша? І як протидіяти кожній із них? Дивіться у спецпроєкті «Чим нас вбивають». Ви знайдете посилання на проєкт в описі до цього відео. І зараз ми повертаємося до розмови про Іл-76. На Білгородщині сталася ця подія. На прямий зв'язок зі студією виходить Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації. Пане Анатолію, добрий день. Слава Україні! Героям слава, добрий день. Знаєте, дуже обережно можемо з вами поспілкуватися, тому що дуже багато невідомого. От що я читаю, що я бачу станом на цю годину. У Корочанському районі Білгородської області Росії впав літак Іл-76. Губернатор про це повідомив, розказав про цю подію. На місці працюють слідча група, за його словами, та Міністерство з надзвичайних ситуацій. Ну а Збройні сили України підтвердили падіння літака і заявили, що він перевозив ракети для ЗРК С-300. І маємо інформацію від Міноборони України. Йдеться про те, що наразі немає підтвердження, що по літаку Іл-76 відпрацювали саме Збройні сили України. Тож скажіть, будь ласка, що нам знати, що нам розуміти про цю історію, яка трапилася на Білгородщині? Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що Іл-76 – це вантажний літак, який може експлуатуватися і для перевозки грузів, і для перевозки безпосередньо військових або цивільних, наприклад. Якщо ми бачимо, якщо казати безпосередньо про експлуатацію Іл-76 під час бойових дій, то ми знаємо, що безпосередньо на території над Київщиною було збито декілька Іл-76 на початку повномасштабного вторгнення, коли вони намагалися десантуватися в Гостомелі. Також ми знаємо безпосередньо, що саме Іл-76 вивозили ракети С-300 з Білорусі, коли виходили звідти російські війська. І вони в подальшому так само активно експлуатуються Росією безпосередньо для перевозки ракет С-300. Так само треба зазначити, що декілька днів поспіль Харків активно обстрілювався безпосередньо балістичними ракетами С-300. Тому цілком вирогідно, що була потреба в підвозці чергових боєприпасів, і, можливо, цей літак безпосередньо виконував ці місії. Але знов-таки, давайте повернемося ще й до не менш важливої частини. Це саме технічний стан літаків, які знаходяться на експлуатації в Російської Федерації. Якщо ми кажемо про Іл-76, ми неодноразово чули, і, наприклад, так от нещодавно, буквально в вересні місяці, була екстрена посадка Іл-76 в Екатеринбурзі із-за того, що було визгорання двигуна. Росія до певний час намагається змінити двигуни на цих літаках, хоче поставити двигуни ПС-90, які більш сучасні, але в подальшому так і продовжує експлуатувати двигуни Д-30. І тут, власне, могла б бути і проблема безпосередньо з двигуном, з огляду на те відео, як він звалюється в повітрі. Можна припустити, що була проблема якась з двигуном. Але знов-таки і не можна відпускати той факт, що це, можливо, було ураження безпосередньо і friendly fire, тобто коли російська ППО могла збити його. Але ж знов-таки тут ще дуже важливий фактор є, що російська пропаганда дуже активно працює, і ми можемо бачити наступним часом дуже активні меседжі, які потрібні безпосередньо Росії для того, щоб знов-таки збентежити міжнародне суспільство і привести до того, щоб примусово посадити Україну до столу переговорів. Що ж, ми будемо ще говорити про російські агітаційні бредні, принаймні я на це дуже сподіваюся. Давайте поки попередні підсумки нашої розмови підіб'ємо. Тобто теоретично Збройні сили України могли збити цей ІЛ. Ви кажете, що могло це статися. Будемо чекати на офіційні повідомлення. Або ж це проблеми з двигуном. Сам він упав. Я теж бачила це відео. Палає красиво, горить яскраво,
падає дуже добре. Тобто така історія. Дивіться, а в Генштабі стверджують, і ви вже також про це казали, літак перевозив ракети для ЗРК С-300, ті ракети, які потім ворог використовує, аби бити по мирним українським містам, от по Харкову, зокрема, і перед цим я говорила якраз із людиною, яка мешкає у Харкові, що там зараз відбувається. Скажіть, а теоретично скільки таких ракет могло одночасно перебувати на борту Іла? Давайте ще раз я пояснюю, що теоретично, тобто наші потужності достають на такій відстані до повітряних цілей. Але як ми бачимо, Генштаб підтвердив, що поки що це не нашими засобами було збито безпосередньо літак. Далі, щодо використання безпосередньо корисного навантаження, то в середньому десь 4 балістичні ракети С-300 вміщує один літак. Тут треба не забувати ще й також про можливості використання цього літака для перевезення тих ж самих же шахедів, які теж влітають з східної сторони України для того, щоб там навантажувати нашу протиповітряну оборону. Дякую за уточнення. Тепер про оцю російську агітацію, і що повідомляють зараз росіяни. Знову таки дуже обережно. Міноборони Російської Федерації запустило інформацію, я дуже сподіваюся, що це фейк, що на борту Іл-76, який впав оце на Білгородщині, були українські військовополонені, яких, мовляв, везли на обмін. Там нібито найближчими днями мав цей обмін відбуватися. Наскільки мені відомо, жодних обмінів якраз не планувалося. Що нам про це думати? Як на це реагувати? Ви кажете знову таки, що теоретично могли на борту такого літака, теоретично, не саме цього, взагалі Іл-76, перебувати люди, може він перевозити людей? Знов-таки давайте повернемо, що так насправді можна було використовувати для перевезення особового складу. Так могли бути і російські військові. Насправді там могли загинути російські військові, але знов-таки, якщо розуміти формування меседжів, які Росія останнім часом активно просуває на всіх площадках, включаючи міжнародні, то ми розуміємо, що це ті меседжі, які будуть активно впливати на імідж України. І тому навіть з урахуванням цього можна очікувати, що вони будуть називати, що там були військовополонені українці, які везли їх на обмін. Але тут слід зазначити, треба дочекатися все ж таки підтвердження з боку наших влади, тому що влада безпосередньо знає про можливі або домовленості про найближчий обмін, або ще щось. Ми знаємо, що на початку року був великий обмін, тому треба ж таки дочекатися щодо цих можливих ситуацій від влади і почути насправді, чи планувалися ці обміни. Дуже дякую. І взагалі, наскільки це можливо, щоб Збройні сили України проводили якусь там операцію без даних розвідки? Я думаю, що зараз під час війни навчилися цьому чіткому підпорядкуванню, навчилися координації своїх дій, навчилися слухати один одного українські військові спецпризначенці. Розкажіть. Давайте повернемось до того, що подивимося ті операції, яка провела Україна як в повітрі, так і в морі. Тобто ми бачимо дуже складно проведені, за рахунок чого Росія позбавилась і кораблів, і літаків. Так само Росія позбавилась і стратегічної авіації, і літаків Ту-22 М3, коли їх підривали безпосередньо на місці базування. Тому насправді розвідка працює, і казати про те, що розвідка не знала, що там буде якісь перевезення певного чогось, і українці би застосували проти цього протиповітряну оборону або які ще засоби. Я в цьому глибоко сумніваюся. Знов-таки, давайте дочекаємося всіх підтверджень, і все, що каже Росія, треба дивитися на це дуже так прозоро, тому що ми розуміємо, що інформаційна пропаганда в Росії покращує навіть за часів Геббельса. І знаєте, наскільки це росіяни зараз роздмухують цю фейкову історію, є підтвердження, тому що вже на рівні Держдуми щось там відбувається. Зокрема, голова комітету Держдуми Російської Федерації з оборони Андрій Картаполов звинуватив Україну в тому, що нібито вона навмисно збила Іл-76, аби зірвати обмін полоненими. В'ячеслав Володін, спікер Держдуми Російської Федерації, запропонував підготувати звернення про нібито збиття
збиття Іл-76 до американського конгресу та Бундестагу. Ми розуміємо, що зараз на кону ті 60 мільярдів доларів, які має ухвалити допомогу американський конгрес. Ну і цілком можливо, що зараз буде із боку росіян додатково роздмухуватися і ця також історія для того, щоб якось зупинити американців і примусити їх не голосувати для того, щоб Україна не отримала ці гроші. А от скажіть, скільки може тривати розслідування цієї катастрофи Іл-76 під Білгородом, коли ми можемо отримати перші результати? Так, коли буде в нас чітке розуміння того, що сталося, хто збив цей літак і кого або що він перевозив? Давайте почнемо з того, що Україна не може отримати до кінця розуміння щодо збиття українського Боїнгу Іраном, яке відбулося у 2020 році, коли був збитий літак авіакомпанії МАУ. Тому казати про якісь зрозуміле розслідування з боку Росії – це нонсенс, і я думаю, що чогось очікувати, якихось відповідей від них абсолютно не треба. Це тут розуміння, тут вже повинна працювати безпосередньо наша розвідка і розвідка наших західних партнерів. Тут, як приклад, ще можна приводити безпосередньо збиття MH17, коли ми отримали певні проблеми і довгий час пояснювали, хто це збив цей літак. І все ж таки і досі Росія впевнено тверджує, що це були українці. Тому знов-таки давайте не будемо орієнтуватися на якісь розслідування з боку Росії, а очікувати безпосередньо від нашої розвідки або від розвідки наших партнерів. Тому що все, що каже Росія, це все брехня. Це все брехня. Та розуміємо, що та ситуація з катастрофою літака із президентом Польщі, яка ще 10-го року трапилася на території Російської Федерації, там дуже багато чого залишається невідомим, і насправді точної відповіді на питання, хто завинив в тій катастрофі, і досі насправді немає. Тому 3 крапки можемо ставити і розуміти, що дійсно росіяни завжди брешуть. Вони будуть викручувати ситуацію, як це вигідно їм. Нам дуже важливо, по-перше, дізнатися правду, і, по-друге, не дати зманіпулювати тією ситуацією, не дати зманіпулювати усіма нами. Власне, тому от зараз ви включаєтесь і роз'яснюєте, а що могло статися в небі над Білгородщиною. Добре, ви можете більш докладно розказати про сам літак Іл-76? От що він із себе представляє, яким він може бути, які там бувають модифікації? Ми з цього починали нашу розмову, і зараз дуже важливо знову-таки знати і розуміти, що це за літак, де він взагалі літає і які місії, так би мовити, виконує. Це військово-транспортний літак, який безпосередньо призначений для перевезення як грузів, так і військових. З нього можуть і десантуватися військові, він може перевозити різноманітні грузи. Тут слід зазначити, що саме на базі саме таких літаків створювалося славнозвісний А-50, який був збитий над Каспійським морем. Якщо казати про експлуатацію, це старий радянський літак, який був ще розроблений за радянські часи. І Росія досі експлуатує їх, і наші Збройні Сили теж їх експлуатують. Тому казати якогось щось такого прям цікавого про цей літак розповісти мало що можна, тому що насправді це звичайна така трудова лошадка, яка перевозить з собою склад або вантажі. Тут слід зазначити знов таки, що Росія довгий певний час намагається їх модернізувати, начебто вже і розробили нові двигуни, як нові двигуни на них, старі модифіковані двигуни для них. Але знов таки, як бачимо, наслідки того, що все ж таки є велика купа проблем з цими літаками безпосередньо вже під час експлуатації з боку Росії, тому що все ж таки технічне обслуговування потребує вже сучасних деталей. Угу. А наскільки взагалі це серйозна втрата літака для Російської Федерації? У них цих літаків багато, на жаль. Тому казати, що це буде суттєва втрата, ні, тому що ми і знищували їх безпосередньо на базах базування їхнього в Росії, коли диверсійні групи підривали їх. Тому тут сказати, що прям їм буде складно перевозити вантажі, це було б неправильно. Але ж таки, все ж таки падіння такого літака – це авіаційна
подія, яка суттєво впливає на розбір потім, чому це сталося. Взагалі-то в нормальних країнах після таких випадків, якщо це було з причин технічних літака, ці літаки на певний час зупиняються і не пускаються до експлуатації, поки не проведено буде розслідування. З урахуванням відношення Росії до своїх людей, до особового складу, до тої техніки, яку вони експлуатують, очікувати щось на кшталт цього маловирогідно, тому що вони вижимають до останнього з того, що все у них є, залишилось від Радянського Союзу. А, до речі, це цікаво, тому що зазвичай літак, будь-які літаки, цивільний, військові, він має певний термін експлуатації. І я таке читала, що дійсно у кілька разів перевищуються ці терміни допустимої експлуатації росіянами. Умовно, якщо там ІЛ може 50 років, от передбачений на 50 років, його політність, так би мовити, то вони використовують набагато більше. От про це розкажіть. Насправді тут треба зазначити, що певні, наприклад, ті ж самі гідравлічні шланги, які використовуються в літаку, мають певний термін, там не більше 3 років, наприклад. Да? Але ми знаємо, що ці ресурси продовжуються з поверхневим оглядом. Так, наприклад, Росія хизується тим, що вони продлили можливості роботи двигунів НК-32, які експлуатує літак Ту-160. З урахуванням того, що цей двигун розрахований на 3000 годин, і вони хизуються тим, що вони міжремонтний ресурс з 1000 годин продлили до 1500 годин. Але постає питання, як вони це спромогли зробити з відсутністю робочо-конструкторської документації на ці двигуни, тому що ми знаємо, що всі ці документація була безслідно втрачена під час розвалу Радянського Союзу. Для прикладу, знов-таки, для того, щоб розуміти, що наприклад, Ту-95, які обстрілюють ракетами Х-101 Україну, на них стоять двигуни НК-12, у яких спроможність роботи 33 тисячі годин. Це як к тому, що, наприклад, такі високотехнологічні, як рахує Росія, Ту-160, суттєво обмежені ресурсами двигунів. І давайте повернемося до Іл-76. Ви кажете, що їх, на жаль, в росіян ще багато. Багато – це скільки? От про яку взагалі можна йтися кількість? Там сотня, 1000? Просто для розуміння, мого розуміння і наших слухачів. І що взагалі з авіапарком військовим у них відбувається? Тому що ми ж от останнім часом дуже ускладнили їм життя, я так розумію. Пам'ятаємо і збиті сушки, одразу за кілька днів. І пам'ятаємо про збитий А-50 над Азовським морем. Ви згадували вже цей приклад. Розкажіть. Насправді про кількість тут треба зазначити, що є дані, які оприлюднені, це з урахуванням того заліза, яке може знаходитися в незбереженні, тому що Росія, наприклад, плюсує в наявні літаки те, що у них є на складах, яке вже догніває, можна сказати так. Але якщо повернутися безпосередньо до загальної кількості стану російської авіації, я би зазначив певні фактори, підтверджуючи проблеми безпосередньо з льотним складом. Тому що, наприклад, під час збиття А-50 і Іл-22 був вбитий безпосередньо пілот-інструктор. І це показник того, що на лінії фронту вже випускають тих людей, які можуть навчати. В принципі, які б потрібні були безпосередньо в тилу для того, щоб навчати нових льотчиків. Далі, по техніці. Ми ж бачимо, що, наприклад, збиття Су-34 і славнозвісні їхні радари не засекли ракети протиповітряної оборони української. Ми бачимо, наприклад, Брянську Різню, коли було знищено 2 Су-34 і 2 Мі-8. Причому один з цих Мі-8 був гелікоптер РЕБу, який насправді мусив пригнічувати роботу радіолокаційних станцій наземних, щоб літаки Су-34 були небачні. Тому тут слід зазначити, що так, насправді кількість засобів, які може експлуатувати Росія, у них велика, але ці засоби не відповідають тим характеристикам, які вони зазначають, і льотний склад, який безпосередньо сідає за штурвал, вже не має тої кваліфікації, яка була раніше. Тобто втрата безпосередньо вміння пілотування і ведення бойових дій, і розуміння взагалі експлуатації військової техніки. Але ж знов-таки з урахуванням цього все одно у них цієї техніки, цих дурнів дуже багато, на жаль.
Дуже багато, на жаль. Пане Анатолію, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Сподіваюсь, обережно нам вдалося поговорити і щось роз'яснити. А от скажіть, умовно і теоретично, якщо Збройні сили України все-таки дістали ціль, то ППО і РЕБ на прифронтових територіях Росії, як вони могли спрацювати, і що в цьому сенсі могло відбуватися? Ну, ми бачимо, що безпосередньо протиповітряна оборона Росії намагається стягнути вже з 300 до Пітера, до Ленінградської області. От. Вчора, до речі, була така інформація, Росія... так, це було смішно трохи. Ну, це після ударів, зрозуміло, по Петербургу і після того, як українські дрони там з'явилися раптом, для росіян раптом, маю на увазі. Да, і тут, якщо казати безпосередньо, то ми ж розуміємо, що більшість засобів протиповітряної оборони, які знаходяться безпосередньо на території окупованої України, це все те, що вони стягнули з Росії з прикордонної зони, тому що легше було з логістикою. Ніхто не очікував, що їхній бліцкриг на 3 дня закінчиться таким провалом і такою розтяжною війною. Тому, власне, вони брали в експлуатацію все, що було поряд. Ми бачимо, що безпосередньо кількість знищених новітніх С-400 в Криму. Це теж заставило їх передислокувати з Кёнігсберга, з Калінінграда колишнього, перевести деякі станції. Тому тут або Росія почне забирати їх з окупованої частини України і насичувати безпосередньо свою прифронтову зону і захищатися від наших БПЛА або від наших, закривати можливість нашим протиповітряним оборони, знищувати їх літаки. Або вони знов-таки будуть продовжувати втрачати. Але тут слід зазначити, що Україна насправді спромоглася вибудувати певну буферну зону навколо України, в яку краще російським літакам не залітати. Дуже дякую вам за коментарі ще раз. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації, спілкувався зараз зі мною. Друзі, я вам ще раз нагадаю, що сьогодні в день у Білгородській області Російської Федерації впав військово-транспортний літак Іл-76. Москва заявила, що літак збила Україна, і він перевозив українських військовополонених. Цю інформацію спростовують українські медіа. Деякі українські ЗМІ з посиланням на джерела повідомляють, що літак перевозив ракети для ЗРК С-300 і був збитий силами оборони. В Міноборони України цього не підтверджують і повідомляють, що ще з'ясовують інформацію. До речі, всі подробиці ви можете знайти на нашому сайті nv.ua. І з цими словами прощаюся з вами на сьогодні. Завтра обов'язково почуємося. Вірю, знаю, все буде Україна. До побачення. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.